Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні президент України Володимир Зеленський приїде до Тернополя, щоб представити нового голову Тернопільської облдержадміністрації Ігоря Сополя. Ігорю Сополю 45 років, він родом з Хоросткого Гусятинського району. Він підприємець, за освітою інженер-механік. Закінчив Тернопільський технічний університет, 13 років працював на Хоростківському цукровому заводі. Спочатку слюсарем, потім інженером. З 2010 по 2018 керував Хоростківським регіональним підрозділом підприємства «Агробізнес». Цього року балотувався в народні депутати України від партії «Слуга народу». Представлення голови відбудеться в приміщенні обласної державної адміністрації об 11:30, повідомив речник облдержадміністрації Василій Ясиновський. Ви зможете стежити за цією подією на нашій фейсбук-сторінці «UA Тернопіль». Там наші кореспонденти вестимуть пряму трансляцію. Також слухайте пряме включення з місця події о 12:10 на українському радіо «Тернопіль». Сюжет про це ви зможете переглянути у випуску новин на нашому каналі о 13:30. Також о 13:20 президент має відвідати ще не збудовану водну арену «Тернопіль», повідомив Василь Ясиновський. Сьогодні курсуватимуть додаткові автобусні рейси до міського кладовища в село Підгороднє. Про це повідомила речниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. За її словами, автобуси номер 1А, 11, 27 та 30 виконають усі рейси до кладовища відповідно до розкладів руху автобусів цього робочого дня. Додаткові рейси курсуватимуть для того, щоб тернополяни змогли відвідати могили рідних, каже Мар'яна Зварич. У Тернополі пройде піша хода центральними вулицями до Миколинецького кладовища та мітинг-реквієм і покладання квітів до могил січових стрільців. Про це повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. За її словами, ці заходи організовують, щоб відзначити 101-ту річницю проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Розпочнеться хода о 14-й від архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Тисячогривнова купюра є в банківських відділеннях області. Вона має 26 рівнів захисту. На сьогодні ця купюра є найбільш захищеною в Україні, каже керівник одного з тернопільських банків Андрій Назарків. На купюрі зображений академік Володимир Вернацький. Отримати її можна в касі. Банкомат 1000 гривень однією купюрою наразі не видає. За словами Андрія Назарківа, для цього банкомати і термінали потрібно налаштувати вручну. Ще не налаштовані термінали, бо тільки вийшла купюра, ми ще її не мали в руках, відповідності для перепрошивки потрібен певний час, хоча б тиждень-півтори, для того, що в нас їх багато, якщо чесно, що тримаю, що банкоматів. Це все робиться вручну. Це найбільш захищена купюра на сьогодні в Україні, вона має дуже багато цікавих елементів. Додати її на світло, так? Тут є лінія, тут є ультрафіолетова лінія. Все решту можна буде побачити тільки під ультрафіолетом і під мікроскопом. Нова банкнота у 1000 гривень в обігу в Україні з 25 жовтня цього року. Заступник голови Нацбанку України Сергій Холод розповів, чому ввели купюру. Причина перша – зручність. Великі стоси банкнот незручно носити у гаманці. Причина друга – економічна доцільність. Доходи українців зростають, змінюються ціни. І як за теоретичними дослідженнями, так і за практичним досвідом, для забезпечення нормального грошового обігу України потрібні банкноти вищого номіналу, аніж наявні зараз 500 гривень. Причина третя – економія для держави і бізнесу. Витрати держави та бізнесу на виготовлення та оброблення банкнот тепер знизяться. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.